Колись у цьому сквері біля автовокзалу хотіли збудувати автозаправну станцію. Дерева зрубали, але так нічого і не звели. Нині одна з православних общин міста вирішила зробити тут парковий комплекс на честь хрестителя Київської Русі князя Володимира. Мені прийшла в голову дійсно мисля, чому ми новішу історію тільки спомінаємо, чому нам не спомнять корні наші, не спомнять князя Володимира, не спомнять хрещення Русі, не вспомнить того человека, благодаря которому мы сейчас находимся там не в каком-нибудь там украинском хазанате, а мы находимся в православной державе Украина. Тоді отець Сергій зі своєю общиною блаженної Матрони Московської звернулися до міських депутатів для розробки проекту землеволодіння ділянкою. Когда я впервые увидел этот проект, я влюбился, честно. Оно запало в душу. На автовокзал приезжает большое количество людей, да, или с автовокзала. Тоже будет очень удобно. Кто-то на работу едет, зашел, помолился. Однак жовтнева сесія проєктантам відмовила через велику кількість дерев, які доведеться вирубати. Як виявилося, дерева там вже зрубані. Тому ініціатори зведення комплексу чекають на чергову сесію. Ми тепер запроєктували заново благоустройство этого участка. Мы предлагаем сделать там пешеходный бульвар, установить памятник, сделать пешеходный бульвар и часовню. Это будет территория теперь благоустроена, там будут скамейки, там будет освещение. Головною прикрасою комплексу буде скульптура князя Володимира верхом на коні та з хрестом в руках за вишки майже 3 метри. Концептуальних змін сквер не зазнає, а навпаки, стане однією з візитівок Сум, переконують автори проєкту. Ми предварительно провели переговори з усіма головами фракцій, з мером міста. В принципі, коли всі побачили, що дерев'я не будуть затронуті, є підтримка, предварительна підтримка і слово, що вопрос на сесії пройде. Ініціатори будівництва говорять, поява скульптури Володимира Великого саме на цьому місці не випадкова. Навіть концептуально це як-то у нас підійшло, тому що якщо в початку цих скверів ми бачимо князя Володимира, його завіти, куди він нас зове, в яку Україну і як нам жити в цій святій Київській Русі, то в кінці скверу ми бачимо Голодомор. Тобто що відбувається, коли ми ці завіти забуваємо, коли ми починаємо там політичну цілесообразність або ще щось ставити в голову угла. Да, получається, такі у це буде історія. Якщо депутати Сумської міськради наступної середи проголосують за зведення цього комплексу, то вже наступного року бронзовий князь Володимир прикрашатиме наше місто. Анатолій Кравченко, Олександр Самотой, АТВ.